Це Хмельницька атомна електростанція. Для її потреб на території працює киснева станція, яка виробляє технічний кисень та азот, розповідає заступник генерального директора з якості та управління Хмельницької атомної електростанції Олександр Годнів. За його словами, ліцензію на виготовлення медичного кисню підприємство отримало навесні. Та установка, яка стоїть у нас, вона відповідає тим вимогам для виробництва безпосередньо кисню медичного. Це низькотемпературна ректифікація повітря, яке забирається ізвні. Повітря, яке набирають ззовні, подається у компресори. Їх є три. Тут воно стискається та охолоджується, а далі надходить до блоку поділу, розповідає інженер з експлуатації азотно-кисневої станції Світлана Литвинюк. Перед цим він також проходить процес охолодження і очистки повітря. І вже тоді, коли подається на колону, то там йде вже процес поділу повітря на азот і на кисень. Слідкують за цим процесом апаратники розподілу повітря, зазначає Світлана Литвинюк. Зокрема, вони дивляться за показниками приладів. У цій лабораторії перевіряють якість кисню. Зараз досліджують, чи є кислоти та луги, розповідає лаборантка Яна Мізандронцева. Коли проходить певний об'єм кисню через розчин другий, то ми порівнюємо кольори. Якщо рожевий залишається, отже, тут немає ні луг, і відтінок цього сильніший, і відсутність кислот. Працює киснева станція без вихідних. 20 людей чергують позмінно, розповідає уповноважена особа з виробництва медичного кисню Тетяна Хоменко. Наповнюють по 5 балонів протягом 2 годин у цьому приміщенні. Кожен по 40 літрів. За добу їх буде 80. Виробництво медичного кисню, розповідає Олександр Годнів, це соціальний проєкт. На кисневій станції атомної тільки наповнюють балони, пояснює Олександр Годнів. Доставку організовують лікарні самостійно. Було прийнято рішення, що ми будемо медичним закладом, іменно медичним закладом, забезпечувати кисень зі скидкою 99%. На поточний час у нас заключено 2 договори – Славута і Шепетівка. У Славутській міській лікарні ситуація з киснем напружена, розповів директор підприємства Леонід Радзивілюк. Пояснює, пов'язано це зі збільшенням хворих на ковід. Щодоби підприємство потребує 100 балонів, 30 беруть раз на добу на атомній станції. Постачальники кисню, на жаль, підводять, тому що Львів, кисень, я так думаю, що просто вони не фізично не в змозі стільки виробити того кисню, скільки потрібно на весь західний регіон України. Ті, які потребують високопотокового кисню, вже від 10 і вище, то переводимо вже на маски і йде кисень із постачання вже з балонів або з кривоциліндрів. За словами Олександра Годнєва, киснева станція не може посилити виробництво. Найперше виробляють кисень та азот для потреб атомної електростанції, бо від цього залежить безпека. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.